Приїхати сюди, добратися, але в них більше зарплати, вони стали спонсорами нашого привітання. А привітання саме від нас племінників, нашій рідній тьоті, музичне. Ми написали всі разом пісню. Написали пісню для того, щоб, по-перше, всі тут присутні зрозуміли, хто така наша тьотя Рая. І по-друге, щоб ці маленькі правнуки її, які гарно віршики читали, щоб вони також своїм дітям, внукам потім могли цієї пісні розказати, хто така тьотя Рая. Станьте ближе, еще ближе. Дорога, від племінників ваших, від Свєти, від Ваніка, від Леночки, від моїх половинок для вас. Ну і, звичайно, прошу не зважати на не зовсім професійне виконання, ми абсолютно не вміємо складувати, але ми тут показали, щоб просто підняти вам настрій і для... Сережа, станьте ближе, чего вы разбегаетесь? Всем углам. Так проблеми налягають, що у паніці не знаємо рухатись куди. Але ми людину маємо, як до неї потрапляємо. Стреси всі вона знімає раз і назавжди. Тьотя Рая всіх нас радо зустрічає, навіть коли ми не маємо в хаті ні гроша. Все одно до тьоті Раї ми йдемо, бо точно знаємо, там відкриті нас чекають двері і душа. Все одно до тьоті Раї ми йдемо, бо точно знаємо, там відкриті нас чекають двері і душа. Якщо в новий рік на свято ми не хочемо готувати тьоті іменинів дата 1 числа. Йдемо ми її вітати, з Новим роком посівати, нас тоді не відірвати від її стола. Тьотя Рая всіх нас радо зустрічає, навіть коли ми не маємо в хаті ні гроша. Все одно до тьоті Раї ми йдемо, бо точно знаємо, там відкриті нас чекають двері і душа. Все одно до тьоті Раї ми йдемо, бо точно знаємо, там відкриті нас чекають двері і душа. Сьогодні ми вітаємо з ювілеєм тьотю Раю, миру, щастя побажаємо многії літа. І разом поспівчуваємо тому, хто в житті не має ось таку от тьотю Раю, джерело добра. Тьотя Рая всіх нас радо зустрічає, навіть коли ми не маємо в хаті ні гроша. Все одно до тьоті Раї ми йдемо, бо точно знаємо, там відкриті нас чекають двері і душа. Все одно до тьоті Раї ми йдемо, бо точно знаємо, там відкриті нас чекають двері і душа. Спасибі, оплески нашим співакам, оплески Раїсі Степанівні. І зараз я хочу, щоб